В цьому випуску Усик готовий стати президентом України. Вордлі розчарувався в Усику. Стали відомі останні шокуючі подробиці бою Усик-Верховен. Гераскевич відповів Усику та Ломаченку, які стали на захист Бубки. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Слотіть! Новий! Слотіть! Новий! Слотіть! Новий! Слотіть! Йоу, це новий слот Сіті, заціни формат. Все по-новому, подивись сам. У слотіті! Новий стиль, новий дизайн, ага. Клікай, погнали. Залітай. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Олександр Усик заявив, що завершить свою кар'єру через 1,5 роки та готовий піти у президенти. Український боксер поділився планами на майбутнє. 1,5 року, і Олександр Усик все. В мене вже є дата, коли я запишу відео для фанатів, для тренерів, для своєї команди, для всіх людей, які спостерігали за мною, коли я перші якісь свої змагання вагомі вигравав на міжнародній арені. Чітка дата, коли я скажу людям дякую. І далі я готую цей текст, він іде від серця. Я планую побоксувати пару років, а потім є такі плани попрацювати на державу. Нижче, ніж президентом, я йти не збираюся, заявив Усик. Друзі, а чи хотіли би ви побачити Усика президентом України? Напишіть в коментарях. Гераскевич відповів Усику та Ломаченку, які підтримали Бубку. Популярний український спортсмен та герой України Владислав Гераскевич закликав позбавити Сергія Бубку, який є олімпійським чемпіоном, звання Героя України. Бубку у цій ситуації підтримали українські боксери, такі як Ломаченко та Усик. Ось що їм відповів Гераскевич. Я бачив, що багато писали саме про здобутки Бубки як спортсмена. Хочу, щоб це було зрозуміло. У мене ніколи не було претензій до нього як до спортсмена. Він легендарний спортсмен, тут без перебільшень. Але є питання до нього як до чиновника і як до людини, яка займає позицію, скажімо, навіть не нейтральну. Ми бачимо, що його дії шкодять Україні, і для мене очевидно, що він не має носити звання Героя України. Дуже шкода, що це є очевидним ще не для всіх, прокоментував Гераскевич захист Бубки з боку Усика та Ломаченка. Друзі, а хто правий у цій ситуації? Скелетоніст Гераскевич чи боксери Усик та Ломаченко, які підтримали олімпійського чемпіона Бубку? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. З'явилися нові шокуючі деталі бою Усика з Верховеном. WBC повідомила, що санкціонує бій чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика та нідерландського кікбоксера Ріко Верховена як добровільний захист титулу українцем. Після ретельного розгляду Рада керуючих WBC ухвалила рішення про санкціонування добровільного захисту титулу чемпіона світу WBC у надважкій вазі Олександра Усика проти легендарного чемпіона з кікбоксингу Ріко Верховена. На 63-й щорічній конференції в Таїланді WBC надала чемпіону Усику право на добровільний захист титулу. Згодом організація отримала петицію про санкціонування бою Усика проти Верховена як добровільного захисту титулу. Йдеться в повідомленні. Це рішення означає, що Верховен, попри те, що не входить в рейтинг WBC та провів лише один поєдинок у профібоксі, має шанс стати чемпіоном світу. Відзначимо, що поєдинок Усик-Верховен пройде 23 травня у Гізі в Єгипті в Африці. Раніше була інформація, що цілком ймовірно бій буде тривати по 6 раундів у боксі та кікбоксингу. Але враховуючи, що цей бій буде за титул WBC, то ми навряд чи побачимо кікбоксинг на арені. І, відповідно, Верховен спробує нав'язати конкуренцію Усику в боксі. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Усик переможе Верховена нокаутом у перших раундах. Родич Тайсона Ф'юрі буде готувати Верховена до бою з Усиком. Пітер Ф'юрі, дядько та колишній тренер екс-чемпіона світу в надважкій вазі Тайсона Ф'юрі, готуватиме нідерландського кікбоксера Ріко Верховена до його бою проти чемпіона WBC, WBA та IBF у надважкій вазі Олександра Усика. Ф'юрі та Верховен співпрацювали ще в період кар'єри нідерландця в кікбоксерському промоушені «Глорі».
Пітер також був у куті свого племінника Тайсона під час його перемоги над Володимиром Кличком у 2015 році. Відомий британський промоутер Френк Ворен відреагував на оголошення бою Олександра Усика та 36-річного нідерландського кікбоксера Ріко Верховена. Зараз усе, що Олександр робить, дивиться на те, яку цінність має для нього бій. Саме тому він хоче цього. Він, напевно, подивився, що робив Джошуа, що робив Тайсон, коли бився з Нганну, і подумав, що отримає щось подібне. Іноді вони бачать у цьому більш легку роботу. Чи так це насправді, побачимо. Усик зараз просто хоче великих гонорарів. Він залишив свій слід у боксі. Він надважковаговик 21-го століття. Тому він зараз працює на гроші, сказав Ворен. Британський супертяж розчарувався в Усику. Боксер Фабіо Вордлі все продовжує згадувати, що Олександр Усик наприкінці минулого року відмовився виходити з ним на бій у рамках захисту титулу WBO. Я дуже розчарований вчинком Усика, його відмовою битися зі мною, тому що я хочу перевірити себе проти найкращих суперників, хочу битися з найкращими. А Усик взяв і вибрав Верховена. Він отримав право робити те, що хоче, і битися з тими, з ким хоче, обираючи собі легші бої, сказав Вордлі. Нагадаємо, Фабіо без бою отримав пояс WBO і у травні проведе поєдинок проти Даніеля Дюбуа за його захист. Вихрест розпочав підготовку до захисту титулу і уточнив дату нового бою. Як стало відомо, Sport.ua, український боксер надважковаговик Віктор Вихрест вже прибув до німецького Гамбурга, де розпочав підготовку до захисту титулу чемпіона WBO European в поєдинку з поляком Маріушем Вахом. Вихрест уточнив, що бій відбудеться в столиці Угорщини Будапешті 25 березня, а не 26-го, як повідомляли ЗМІ. Змін в тренерському штабі українця не сталося. Зараз основна увага зосереджена на функціональній підготовці і вивченню сильних і вразливих місць опонента. В Будапешт Віктор Вихрест планує приїхати напередодні бою 23 березня. Для українця це буде 19-й поєдинок на професіональному рингу, а для Ваха – 52-й. Раніше повідомлялося, що Віктор Вихрест розмістився у топ-12 у списку WBO. Схоже, Вихрест йде по стопам Усика та поступово підіймається у рейтингу чемпіонів. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд!